Привіт! Цього тижня ніяк не хотілося знову розпочинати з того, що відбувається в Офісі Генерального прокурора. Так, ми добре розуміємо стан справ в ставці на Різницькій. Проте, два факти все ж таки підштовхнули мене до цього відеоблогу. Перш за все, мова йде про інтерв'ю генпрокурора Венедіктової для «Укрправди». І друге, нам стало відомо, хто є радниками Ірини Валентинівни. Почнемо з першого. Генеральний прокурор відповіла на багато гострих запитань, що є плюсом для очільниці Офісу. Проте, важливо зауважити на деяких моментах, щоб читачі і ви, аудиторія мого YouTube-канала, розуміли суть. Підозру Петру Порошенку та будь-якому народному депутату готує виключно Генеральний прокурор. Брехня. Такої норми в чинному кримінальному процесуальному кодексі немає. Вся словесна еквілібристика стосовно об'єднання чи необ'єднання справ по Порошенку взагалі не має жодного змісту. Нагадаю, у тій славнозвісній підозрі, яку надіслав, вдумайтесь, слідчий ДБР, щоб дати зрозуміти прокурору, як потрібно проводити розслідування, немає жодного стосунку до якості розслідування і проекту підозри. Венедіктова називає плівки з братом Єрмака інсинуаціями. Жодним чином не наперед визначена позиція генерального прокурора. Наступне. Ірина Валентинівна пішла від відповіді, чи спілкувалась вона останнім часом з головою Офісу президента Андрієм Єрмаком. Наступне. Цікаво, а що за люди, які активісти, давали поради стосовно заступників генерального прокурора? Ще одне. Андрій Єрмак дійсно рекомендував заступників. У відповідь на запитання стосовно того, що Симоненко і Любовича, заступників генерального прокурора, пов'язують з Єрмаком і Коломойським. А ще одного, пана Мустецу, з відомим у колах митників бізнесменом Павлюком. Згадано було і про мене. Стосовно листа Венедіктової про передачу справ олігарха Олега Бахматюка з рук НАБУ, СБУ. Нічого дивного. Ми позицію не змінюємо. Справи Бахматюка передаються в СБУ тільки для того, щоб поховати їх. Нагадаємо, Бахматюк – гарний товариш глави Офісу президента пана Єрмака. Венедіктова дуже правильно зазначила, що її колишній заступник Віктор Трипак, нагадаю, що він прийшов ще з Русланом Рябошапкою, звільнився через кілька почергових процесів. Перш за все, перерозподіл обов'язків і неможливість далі курувати справи по вбивству Каті Гандзюк. Тиск на нього з боку Венедіктової стосовно підозри активісту Сергію Стерненко. І третє, потенційне гальмування реформи. Трипака не позбавили будь-яких можливостей керувати прокурорами по справі Гандзюк. А він самоусунувся. Таку позицію зайняла Венедіктова. Але це відверта маніпуляція і брехня. Підозра по кейсу Стерненка. Ще один факт. Фактично вирішена справа для Венедіктової. Нагадаю, на Сергія тричі нападали, стріляли з травматичної зброї в потилицю, били бітою з лезами. І останнього разу, під час третього нападу, він зумів себе з дівчиною захистити, в рамках чого один з нападників загинув. Більше про напад можете дізнатись в описі під цим відео. Також Венедіктова зазначила, що кадрові комісії не закрили протоколи. До слова, я також вхожу в склад відповідних комісій. Так ось, велика частина прокурорів, вже її підлеглих, проігнорували тестування, не повідомивши взагалі нікого про свою неучасть. Більше того, протоколи готуються не членами комісії, а робочими групами, до яких входять підлеглі Венедіктової. Тому це звинувачення Ірини Валентинівни трохи повз касу. Не кадрові комісії є відповідальними за незакриття відповідних протоколів. Наступне. Венедіктова дійсно підтримує створення апеляційних комісій, через які будуть повертати потрібних прокурорів. Але поки механізму створення їх немає. Проте вона стверджує, що це помилка і її треба виправляти. Наразі розповімо про нових радників генерального прокурора. І ви зрозумієте, чому саме Ірина Валентинівна бажає створити механізм повернення прокурорів на посади. Отже, Олександр Ватутін, звільнений прокурор з Офісу генпрокурора за результатами непроходження атестації. У декларації його вказана квартира на 208 метрів в столиці, набута власницею в 2017 році, вочевидь його родичкою або навіть мамою. У власниці родини Олександра також є BMW 528i, придбаний в 2014 році за 38 тисяч доларів, та Audi Q5, придбаний в 2010 році за 50 тисяч доларів. Готівка екс-прокурора, що вказана в офіційній декларації за 2018 рік, становить 117 тисяч доларів у Ватутіна, 80 тисяч доларів та 350 тисяч гривень у його дружини. Потім гроші дружини якось розчиняються у повітрі, але в 2019 році вона отримує дохід –
як фізична особа-підприємець розміром 1,2 мільйона гривень. За попередні роки доходу не було. Нагадаємо, що відразу після звільнення з офісу генпрокурора Ватутін працевлаштувався в ДБР, де тоді керувала нині генпрокурор Венедіктова. Окрім цього, рік тому до кваліфікаційно-дисциплінарної комісії прокурорів звернувся керівник генінспекції зі скаргою про вчинення дисциплінарного проступку прокурором Ватутіним. Суть скарги в тому, що Ватутін, будучи керівником групи прокурорів, закрив кримінальне провадження за фактом вчинення злочину – ухилення від податків. Непогана ж історія про першого з тих, хто наразі радить нашому генпрокурору. Другий радник – Руслан Карпалюк. Ще один екс-прокурор, якому не посміхнулася вдача. Він також не пройшов атестацію у Рябошапки. В декларації ніяких цікавих речей не виявлено. Однак, цей екс-прокурор також був фігурантом дисциплінарного розгляду. При цьому, на відміну від Ватутіна, про якого розповідав раніше, Карпалюка таки притягли до відповідальності, і він захотів скасувати свою доганну. Але суд йому відмовив. До речі, кейс також стосувався податків. Але з іншого боку, прокурори кошмарили бізнес. А їх шеф, Карпалюк, не тільки не зупиняв своїх підлеглих, але й сприяв незаконній діяльності, в тому числі надавши доступ до ключа доступу в єдиний реєстр досудових розслідувань під час свого перебування за кордоном. Третій радник – Микола Триду, черговий екс-прокурор, також не пройшов атестацію при Рябошапці. Зазвичай починаємо з декларації. І тут його родина, навіть мене, давнього дослідника декларацій, здивувала. В родини 4 квартири в Києві та передмісті. У 2018 році вони придбали по квартирі дітям. У 2016-му Триду спромігся купити квартиру площі 88 квадратів лише за 6 тисяч доларів. Ринкова вартість такої нерухомості разів 15 більше. При цьому в далекому 2011-му куплено квартиру і дружині. Окрім того, в родини є два автомобілі – Mitsubishi Outlander XL та Toyota RAV4. Будемо справедливі, автівки далеко не нові. Четвертий радник – Євген Устименко. Знову і знову ми натрапляємо на прокурорів, яких звільнив Рябошапка. І в чергове через непроходження атестації. Він також був радником Венедіктової, коли вона очолювала ДБР. Цікавий факт, що більшість майна Устименка зосереджена в Харкові, що є вотчиною Ірини Венедіктової. Згідно з його декларацією, будинок, гараж, земельна ділянка, льох, басейн, сауна родини екс-прокурора Устименка знаходяться в Харкові. Також і квартира 112 квадратів у користуванні, адже її власницею є Валентина Устименко. Окрім цього, дві земельних ділянки в Харківській області та кілька об'єктів нерухомості в користуванні. Родина володіє двома автомобілями. Lexus NX 2015 року, куплений у 2017 за 203 тисячі гривень, а також Mercedes-Benz ML 2008 року, куплений у 2018 за 89 тисяч гривень. Дружина займається бізнесом, проте отримала позику від забудовника Єгора Маслєннікова розміром 300 тисяч доларів. П'ятий радник – Сергій Янович. Це якийсь день бабака. Знову звільнений Рябошапкою прокурор. У власниці квартира в Києві, Гостомелі, а також будинок в Малих Рачах Житомирської області площею 270 квадратів. Серед автомобілів – Hyundai Santa Fe, куплена у 2013 році за 50 тисяч доларів, Deo Matiz 2010 року випуску, Volkswagen CC, куплений на початку 2014 року за 212 тисяч гривень або 24 тисячі доларів. Шостий радник, а точніше радниця Вікторія Ференц. Нарешті! Не прокурор, а колишня співробітниця Державного управління справами. Нагадаємо, ця інституція створена для забезпечення потреб президента України. Нічого цікавого про цю особу не знайдено. Та й слава Богу. Підсумую, позиція Ірини Венедіктової може викликати погодження або спротив. Але це чітка позиція, що реформа потрібна, вона за неї голосувала, але вона несправедлива, тому треба вносити корективи. Стерненко має опинитись за ґратами, будь-якою ціною. Вона краще знає, як має працювати орган правосуддя. Хоча сама ніколи до того не мала жодного стосунку до роботи органів кримінальної юстиції. Ну, якщо не брати до уваги 3 місяці в ДБР. Венедіктова явно орієнтується на волю з Банкової, що підтверджується її позицією по кейсу, де брат глави Офісу Президента продавав посади. Дякую, це був 7-й випуск мого відеоблогу. Підписуйтесь, ставте лайки, натисніть дзвіночок і коментуйте.